політехнік був заснований у 1946 році. У складі ансамблю танцюють студенти, аспіранти, випускники та викладачі КПІ. Ансамбль політехнік – багаторазові переможці національних та міжнародних фестивалів, конкурсів і оглядів. У репертуарі колективу народні танці різних регіонів світу та України. Керівник ансамблю – Марія Міцик. Вашій увазі найвідоміший та найпопулярніший грецький танець «Сіртакі».